Чому сьогодні сукню одягла? На свято ти збиралася, Як квітка та розцвіла. ну так тобі здавалося, Як квітка та розцвіла, так тобі здавалося. чому завжди усміхнена така, невтома та дівається. От зараз додому прийду, сім'я нехай ховається. От зараз додому прийду, сім'я нехай ховається. Чому цей день так швидко пролетів? Чи стільки справ зосталося? Одні на побачення йдуть, ти ж з дітьми не розстанешся. Одні